24 червня 2022 року, четвертий місяць героїчного військового протистояння російській навалі, навалі окупаційній армії. Я хочу подякувати перш за все нашим Збройним силам, всім військовим формуванням, волонтерам за те, що об'єдналися і довели не лише самі собі, а й всьому світу те, що ми можемо протистояти такій військовій потужній агресії. Я хочу подякувати всім волонтерам, які так само на своєму фронті довели, що ми можемо об'єднуватися і ми можемо спільними зусиллями долати всі абсолютно виклики, які на нас лягають. 4 місяці минуло з дня початку повномасштабного військового вторгнення. Сьогодні ми згадуємо всіх загиблих дітей, матерів, синів та доньок, батьків, всіх рідних та близьких, яких ми втратили за час війни Російської Федерації проти українського народу. Війна триває. Сьогодні ворог так само масовано атакував та обстріляв Київський район нашого міста, пошкодив спортивну інфраструктуру одного з провідних вищих навчальних закладів не лише Харківщини, а й нашої держави. Були обстріляні також Харківський район, Ізюмський район, Лозівський район, Богодухівський, Дергачівський та Золочівський. Є втрати, поранені діти 6 і 9 років. Ми цього не забудемо і ніколи цього не пробачимо. Чому ворог продовжує обстрілювати наші мирні міста і руйнує нашу цивільну і критичну інфраструктуру? Він не може погодитися із тим, що наші Збройні Сили мають успіх на своїх рубежах, на своїх фронтах. Те, що у травні місяці ми відсунули ворога від кордонів міста Харкова і намагаємося наладити життя і функціонування міста навіть в таких критичних ситуаціях, яку ми маємо наразі. Він може погодитися з тим, що наші Збройні Сили тримають свої позиції і намагаються якнайдалі відсунути ворога до кордонів із Російською Федерацією. У нас тривають активні бої на півночі, на північно-східному напрямку, на Ізюмському напрямку, де наші мотивовані Збройні Сили, наші воїни героїчно ведуть боротьбу і війну із ворогом. Віримо в себе, віримо в наші Збройні Сили. Перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!